Ну, власне, буквально буквально щойно стало відомо, що Пригожин все таки вийшов на зв'язок після того, як всі думали, де він все таки в мінську чи де він знаходиться. Пригожин опублікував перший коментар з тих пір, власне як закінчився його збройний заколот у Росії. Отож, за його словами, метою походу на Москву було не допустити знищення ПВК Вагнер і притягнути до відповідальності всіх осіб, які цитата далі, які своїми непрофесійними діями припустилися величезної кількості помилок під час війни в Україні. Змінювати владу у Кремлі Пригожин нібито не збирався.